22 травня відбулася чергова сесія Відьопольської селищної ради. На порядок денний депутати винесли понад 50 питань. Депутати внесли зміни до рішення селищної ради про Відьопольський селищний бюджет, яким передбачено надати дотацію комунальному підприємству «Водопостач» на погашення боргів, а також збільшено видатки на організацію благоустрою, експлуатацію об'єктів житлово-комунального господарства та інші. Серед питань, які потребують оперативного втручання депутатів селищної ради, розглядали звернення депутатів Відьопольської селищної ради щодо неналежного утримання асфальтового покриття автодороги С-16-1802 об'їзд по Відьополю по вулиці Ватутіна, яка проходить через Відьополь. Депутати адресують його до голови Одеської обласної державної адміністрації і керівництва обласної дорожньої служби. Це викликано тим, що до селищної ради неодноразово надходять скарги та нарікання щодо неналежної якості покриття автомобільної дороги по вулиці Ватутіна. Протягом багатьох років дорога не знала як поточного, так і капітального ремонту. Нині вільно пересуватись транспортом стало неможливо. Розміри деформованих ділянок дороги досягають величезних розмірів і занадто глибокі. Це значно ускладнює не тільки пересування автотранспортом місцевих жителів, а й своєчасне та оперативне реагування на надзвичайні ситуації службовим транспортом швидкої допомоги та рятувальних служб. Згідно закону України про автомобільні дороги, саме обласні дорожні структури повинні контролювати стан вулиць і доріг міст та інших населених пунктів, що суміщаються з автомобільними дорогами загального користування та входять до єдиної транспортної системи України, та здійснювати заходи щодо забезпечення їх належного стану. Згідно вимог чинного бюджетного законодавства, селищна рада не може виділити кошти на ремонт зазначених ділянок дороги. Тож депутати Відьополя цілком справедливо просять розглянути їх звернення та вжити невідкладних заходів щодо проведення дорожніх ремонтних робіт. В ході роботи сесії Відьопольської селищної ради депутати розглянули земельні та орендні питання, внесли зміни в раніше прийняті рішення. На цьому сесія завершила свою роботу.